таксист мене просто на першому сибирському блокпості здав сепером. Кажу, ви нас не вб'єте? Він каже, ні. Каже, розумієте, наші ребята випили, хочуть розлізти. Російський офіцер. І сказав, я тебе буду допитувати. Я їй тоді вже на ушку сказала, кажу, Наташ, твого Сашу вбили. Він відвіз мене в якусь квартиру, казав, роздягайся, ти ж втомилася. Я тікала, кричала, мамочка, спаси мене. Психологічно та емоційно це найскладніший проєкт, який ми коли-небудь знімали. Але я впевнена, що світ має бачити і чути це. У нашому фільмі історії двох українських жінок, абсолютно різних, з різних регіонів, соціальних статусів, різних професій. Але цих двох жінок об'єднує одна біда. Їх зґвалтували російські військові. Я дякую нашим героїням за довіру. І вам за перегляди. І поширення. Ми вимкнули. Записує. Чому не записує? Вона просто записує сигнал, подається на камеру. А де? Я з Запоріжжя, в Києві насправді живу. Вже скоро, мабуть, буде більше живу в Києві, ніж в Запоріжжі. В Запоріжжі я виросла, потім виїхала в Київ. Зараз насправді я 2 місяці тому я залишила службу. Я була в добровольчій армії. І дуже багато хлопців з мого підрозділу вони вже підписали контракти. І насправді зараз складніше бути в українській добровольчій армії, тому що немає ні статусу, ні зарплатні. Для багатьох це, звичайно, проблема. Я повернулася до монтажу свого фільму, тому так, зараз я залишила службу. А ти хочеш туди повернутися? Хочу, так, дуже хочу. І що це був за підрозділ, де ти була добровольцем? Це був підрозділ української добровольчої армії УДА, 5-й батальйон, 2-га штурмова рота. Ким ти там була? Офіційно, як штурмовик, стрілець, не знаю. Насправді ми робили, ми були як піхота, по суті, останні 2 місяці ми виконували функції піхоти. Ми були разом з 92-ї бригади під кордоном з Росією в Харківській області. Хочеться його побачити, з ним пообщатися, з Зеленським нашим президентом. Скажете, що є одна жінка, її зґвалтував російський окупант. Я дуже хочу з ним пообщатися. Навіть сфотографуватися хочу з ним. Давайте з вами сфотографуємося. Зараз. Я проживаю в село Берестянка зараз, Київська область, біля Бородянки. Живемо з 2009 року. І тут менший син закінчив школу, а старший син вчився у Свекрухи, на Новоселках. Теж там закінчив школу. А потім він сюди переїхав і стали працювати тут на пілорамі. І мене менший син теж влаштував туди працювати. Я пропрацювала год і 4 місяці. Ти на Донбас вперше потрапила в 14-му? Так, в 14-му. В 14-му. Це було пов'язано з роботою? Насправді, я ще вчилася тоді, на 4-му курсі була в Карпенка Карго, але оскільки був Майдан перед цим, була революція, в якої ми були не тільки режисерами, були й учасниками. Там, коли ти не знімаєш, там носиш олію для коктейлів Молотова, таке. І багато кіношників там варили борщі, там допомагали там бруківку носили. Бо для нас це було не тільки про кіно, це було про твою громадянську позицію, насправді. Тому ми були на Майдані не тільки як режисери, але, звичайно, як документалісти. Розуміло, що важливо все це документувати. Тому справді Донбас це було продовження для мене цього документування якогось і стало важливо все, що відбувається. Я поїхала, і була можливість поїхати, тому що мій хлопець Стефан, він тоді працював там як журналіст в Донецьку. І я поїхала з ним на Донбас. І так, власне. Росія! Росія!
Це було ще до референдуму, до того референдуму, як про там Донецької Народної Республіки. Ось якраз я думаю, що це було перед Одесою. І я в якийсь момент намагалася щось знімати там біля цієї адміністрації. Але було дуже страшно, там, звичайно, ти без акредитації до тебе постійно там підходили, а ти хто? А ще в мене там друзі, іноземні журналісти, сказали, а ти кажи Russia Today. А перепустку забула в готелі. Я пару разів реально сказала, я з Russia Today. От. Але один раз, два, ну ти скажеш, тобі повірять. Ну на третій раз, ну, типу, тобі ж люди там були ті самі, які там часто підходили, дивилися, хто там знімає. Тому я в якийсь момент я поїхала на наш український блокпост, який був між Слов'янським і Краматорськом, і знімала там наших військових, які були на блокпості. Першого березня вони вже вистрілили. В нашому селі людині в хату попало сильно. І ніхто не пішов тушити, бо боялися. Вони вже почали тут робити цей собі. А 3 березня нас окупували. 3 березня окупували. Ну, ходили, ми так виходили на поле. Вони хотіли через поле проїхати, бо там міст був, типу, написано міни. Вони хотіли проїхати, ну, думали, все, зараз як почнуть, вони стали на полі, думали, що нам буде капець. Просто жах було. Вже Бородянку почали вони бомбити, вже по інтернету показували, у нас ще інтернет був. І я що пам'ятаю, що знайома написала, що у нас на полі стоять танки. І потім у нас зв'язок перервався. Так, як я знімала українських військових наших, то я один раз мала повертатися в Донецьк. І просто тоді вже не ходили ні автобуси, нічого, ти міг тільки таксі, на таксі їздити. Тоді вже теж було відомо, що таксисти часто працювали там, доносили якусь інформацію. І таксист мене просто на першому сепарському блокпості здав сепарам. От, тому що на блокпостах не стояли росіяни. Росіяни тоді керували в основному. Ну, типу, вони були там серед офіцерів, таке. Вони на блокпостах стояли якісь звичайні люди. Навіть не військові, насправді. Аліс, а що ти маєш на увазі, здав сепарам? Як це відбувалося? Просто нас зупинили, ну, звичайно, на кожному блокпості ти зупиняєшся. Він просто, коли до нас підійшли, сказав, вона з українськими військовими. От. І мене витягли вже з таксі і все. Ну, після того, як там мене обшукали, там все таке привезли там Краматорську адміністрацію, де тоді вона, Краматорськ був окупований, по суті. І там мені зробили коридор позора, там, ну, типу, і мені реально було страшно, що ці люди можуть просто, ну, мене побити, тому що вони реально були здатні. Я тоді зрозуміла, що я вперше, мабуть, в житті побачила чисте зло, чисту ненависть таку, що мені стало страшно. Всі стоять, тебе там намагаються пнути, вдарити, тебе проводять, типу, ну, всередину. У них так було перед адміністрацією, там мішки якісь там накидані, ну і там люди тусувалися якісь. Ну і тебе мають провести за парканом до адміністрації. Це може бути для всіх. Для всіх. Ого! Део, там, напевно, і начинка всередині якась. Так. Сиром. Витягли це з машини, потім обшукали, потім довго я стояла там, вони там все казали, що там вона снайпер, у неї кросівки, як у снайпера, а вона не плаче, вона точно снайпер, їх там усіх готують. І я така стою, думаю, о Боже, ну типу що, заплакати, щоб подумали, щоб вирішили, що не снайпер? Але насправді такий ступор був, що ну, типу, навіть ну, не було жодних емоцій, просто було якесь заціпеніння і розуміння, що це кінець. Типу. От, і потім мене відвезли через якийсь час, я не знаю, може годину я там була на цьому блокпості. Потім відвезли мене вже в адміністрацію, і потім вже прийшов Гром, сказав, що він голова контррозвідки, російський офіцер, і сказав, я ну, тебе буду допитувати. Ну, розказуй, шпіонка. От, ну. І так почався допит, який тривав дуже довго, я не знаю, багато-багато годин. А що їх цікавило?
інформація. Спочатку цікава інформація про військових, де хто стоїть, куди прилітає там вертольот, щось таке, ну всяке. Я довго просто сиділа і мовчала, тому що намагалась класти в голові цей пазл, типу, що я можу збрехати так, що це буде здаватися правдою. Ось, і як вигадати історію, яка би вся, ну, якось збігалася і яка виглядала б досить правдоподібно. Я там навмисне казала, там зліва, а було справа. Ну, щось я таке намагалася собі видумати в голові, і поки я оце намагалась придумати історію, то я взагалі мовчала. І вони дуже довго там намагались мене розговорити, потім вже почали рікати, що там пальці будуть ламати, різати і так далі. Що і Гром мені казав, що це я хороший, значить, русський, я з тобою тут нормально говорю, значить, а ти мовчиш. Я зараз покличу тут з Чечні, який там різав вуха, от він з тобою буде інакше говорити. Ну, така була гра, хороший, поганий поліцейський. От я в якийсь момент зрозуміла, що все ж таки добре, я маю щось говорити. Ну, я почала якусь історію розказувати. Ну, власне, я розказала правду, що я там документаліст, що я знімала про там позиції. Я не казала, бо казала щось таке нереальне. Ми боялися вже ходити. Вже не з автоматами ходили, ходили по хатам. Часа б 10 чим-то, около 11 стук двері. Я кажу чоловіку. Кажу, хтось прийшов. Він каже, іди відкрий. Я відкриваю, стоять вже три окупанти. Оцей, що днем приходив, їхній командир і цей третій. Це яка година була? 10 з чимось, около 11 годин вечора, вже темно було. Ну, воно ж було світло, бо луна світила, по-моєму. Ти, я його познала по голосу, він каже, ти з нами, типа, мужа в штаб. Я злякалася, мене трусить всю. Взуваю сапоги, тут сапоги стояли. Кажу, Віталя. Кажу, мене кудись забирають, а тебе в штаб. Я з тим окупантом, який приходив днем, вийшла на вулицю, він давай мене мацать. Я кажу, руки убери. Він каже, закрила рот. Все, ти йому нічого не скажеш. Я вийшла з ним на вулицю, кажу, ви нас не уб'єте? Ні, не уб'ємо. Я слышу вистріл в домі. Я кажу, вони що, убили моєго мужа? Я прибігаю. Муж, правда, слава Богу, живий, просто вистрілили в окно, у нас там шифонерка стояла возле окна, щоб, ну, мої осколки, щоб мало що. І він вистрілив в те саме. Потім ми вийшли всі вже, я, цей же окупант другий, у нас вже було п'ятеро, я і те саме. Спершу вийшла я з командиром, командир такий високого росту, він був в очках, такий плотний мужчина був. Вроді би такий світлорусий, не світлорусий, я перелякана була. Кажу, ви нас не уб'єте? Він каже, ні. Каже, розумієте, наші ребята випили, хочуть розлізти. Я не буду, я кажу, я поняла. Я поняла тоді в той день, що це буде. Потім ми пішли до Наталки. Він каже, о, тут баба живе, ну така. І я стояла біля криниці з тим Данею. Бо я запам'ятала, що його звати Даня. Він давай мене, типа, мацать. Виходить Олександр, Саша, це Наташин чоловік. Відкриває двері, каже, а то я зброю держимо над головою. Каже, я теж русський, ти що, будеш своєго стріляти? А він каже, а дай свою бабу, з тобою нічого не случиться. Я думаю, щоб він не вистрілив, кажу, Саша, дай Наташу. Пусти Наташу, щоб, ну, щоб не вбив його. І потім він щось каже, забирайте мене, жену не дам. Ну, якась спор був, бо я стояла і чую такий вистріл, і звук такий гу-гух. Мене як почало трясти все, то я даю автомат тому Дані, той каже, ти що наділа? Він каже, він сам виноват. Взяв Сашу, відсунув в сторону, пішов в хату, забрав Наташу. Він вбив цього Сашу? Так, він вбив того Олександра. І коли Наташа вже виходила, я з нею рядишком йшла, бо вони ззаді трошки йшли. Наташа бачила? Ні, Наташа не бачила. Я їй тоді вже на ушко сказала, кажу, Наташ, твого Сашу вбили. Вона каже, да, а де мій Саша, повертається до них. А вони, а його забрали в штаб. Кажу, да, Наташа, його забрали в штаб, бо я боялася, що я скажу правду, мене застрелять. Сину, мені була ця картина вся, як вони вбили того Олександра, мені страшно було. І повели нас в той будинок. Це дуже-дуже довго тягнулося.
нескінченні якісь там запитання і все таке. Ну і потім вночі він мене повіз, він сказав, я не хочу тебе в підвал поки що. Треба там з'ясувати, я відвезу тебе зараз в одне місце. І він відвіз мене в якусь квартиру. От, і там вже, там, не знаю, як це починати говорити, чесно кажучи. Він мені якось так показав свій воєнний білет, типу так. Ну, я не встигла навіть там щось прочитати, помагав так. Я, типу, в увольненні чи щось таке, що він, ну, це ж була їхня відома легенда, що вони всі, нас там нет, ну, або ми просто поїхали помочь піратському народу, оце. Ну, або добровольці. Класично, класично. Ні, він сказав, що він поїхав допомогти братському народу. Вимкнув навіть мені океанелізи в машині боковій, сказав, ну от, бачиш, мені звірі, вашу музику слушає. Це якийсь такий взагалі сюрреалізм. Так, да, ні, він мені спочатку сказав, ну роздягайся, типу, ну ти ж типу втомилася, ти там сиділа зі своїми десантниками, він назвав з твоїми десантниками постійно. Ну, бо він знав, що ну, там стояла 25-та десантна бригада. З своїми десантниками, значить, ти довго там сиділа в землі, там в окопах, тобі треба помитися, давай, типу, знімай речі. Ну, запустив, він просто, ну, відкрив там кран в ванні. От. Він ще мене змусив ці речі мої покласти всі в воду. На що? Не знаю. Можливо, щоб ти їх не могла вдягнути? Ну, в мене були в рюкзаку трохи там запасних речей, але все одно, ну, типу, він, і я все це поклала в ванну, ну. Ось, і, ну і потім я залізла в цю ванну і сиділа, він там, ну, двері були відкриті, ну, ясно. Ну, він такий, ну, типу, що ти переживаєш, мийся, типу, все буде нормально. Я просто сиділа, навіть, я не знаю, я так втискалася просто в цю ванну. І потім, ну, він мені поклав такий дуже маленький рушничок, яким я так закрилася, і він каже, ну, давай сідай. Ну, там була маленька кухня така одразу, і я сіла біля нього, а він сидів, розбирав, типу, пістолет, там, щось, патрони, там, щось чистив, його прочищав, і так потім поклав його біля мене, прямо так. Типу, це, мабуть, була якась гра, типу, що, чи я не зможу його там застрілити. В принципі, навіть якби я його застрілила, куди б я мала бігти без документів, через там купу блокпостів. Ну, типу, ясно, що ну, я нічого не змогла зробити, навіть якби я втекла, навіть якби я його там підстрелила, не знаю. От, і, ну, і він там, посиди зі мною, там, мені так самотньо, мені так одиноко, поговори зі мною, ну, це все. От, якийсь час ми щось, ну, я щось намагалася відповідати. Ну, і потім, ми, ну, вже було пізно, і, ну, справді, ми вже і приїхали, була глибока якась ніч, і ми мали йти спати, і чи він сказав одразу, що я буду спати з тобою, чи щось таке. І я попросила, що я, типу, нікуди не втечу, ну, типу, щоб ти не втекла. Я кажу, ну, куди я буду тікати, я нікуди не втечу, ну, типу, ну. І він в якийсь момент сказав, ну добре, типу, будеш спати сама. І я лягла спати в цій кімнаті, я почала засинати вже, коли ну, я відчула, що він прийшов, і він почав готувати. І я почала плакати, ну я прокинулася, ну я спочатку ну, не могла, бо я вже майже заснула. От, і не могла зрозуміти взагалі, що відбувається. Потім я почала плакати і просто просити зупинитися. І в якийсь момент він зупинився, ну, і сказав, ну, все нормально. І так все закінчилось. Там вікно було відкрите. От двері вони не могли відкрити, відкрили вікно якось. Ми через вікно перелазили. Наталку на другому поверсі, я на першому. Ну, той Даня, він такий агресивний, заставляв мене. Ви можете говорити так, як є. Сосать. Коли він нас вів, я кажу, скільки тобі років? Він каже, 19. Я кажу, мені сину такого возрасту, як ти. А потім він до того Оліга каже, прикинь, кого ми будемо трахати.
Одній 41, а второй 43. Це Наталки був 43. І повели ж наш той будинок, потім чую ті Даня, той ті Олег каже, а чого іменно в цей будинок? А він каже, так везде ж наші. Типу зайняли дом. І, ну, я втекла десь часов 12 часов ночі. Він мене і раком насилував, і льожа, і заставляв сусати. Сказав, будеш до утра. Я кажу, я не видержу. Каже, або тут, або підеш в танк. Я думаю, якось його, може, заговорю, кажу, у тебе родителі є, яка тобі різниця? А потім він каже, давай, Олег, поміняємося, типу, жінками. Я твою, а ти мою. А той каже, щось не хочу, чи щось таке. Потім щось цей... Даня каже, да ні, я буду з цією, типу, зо мною. Потім Наташа з Олегом кудись вийшли, я не знаю, куди вони пішли. Може, в туалет вони, не знаю. Бо я в туалет ходила, там на кухні, я навіть ніколи не була там. І мене Олег, давай мацати, щоб... Якими вони були? Вони були накурені? Ні, він були випивши, бо одних був перегар чутно. Ну, але вони свідомі були, в свідомості? Свідомі, так. Да. А потім той Олег щось вийшов, каже, вони щось там з Наташою сіли, я кажу того Олега, він вроді би такий адекватний був. Кажу, попроси його, хай він мене відпустить, я нічого не бачила, я вас не видам. А той каже, ей, йди сюди до мене, Даня той. Що ти його там просиш? Кажу, відпусти мене. Каже, закрила рот і сосі. Ну, він потім льожа мене давай насилувати. І мені оця вся картина, як вони вбили Сашу, мені страшно було сильно. І коли він вже той пішов Даня це саме шукати Олега, я в той момент утекла. Стефан на наступний день він поїхав в Слов'янськ до цього Пономарьова. Він вже зрозумів, Стефан зрозумів, що я в полоні, і він його почав питати, типу, де там Аліса, де моя дівчина, все таке. І він комусь там подзвонив, потім вийшов до Стефана і сказав, типу, вона у нас, типу, якось там все погано, а ти краще, типу, забирайся звідси, щоб тобі теж не дісталося. Розкажи нам в двох словах про Стефана, бо ти про нього згадуєш, а ніхто ж не знає. Стефан – французький журналіст. Ну, це вже чоловік Аліса зараз. Так, тепер вже чоловік. І батько сина твого. Так, так. Тео. Так. Я буду французькою. Я люблю тебе, Тео. Летен, Тео. Боже, як красиво. Почали зустрічатися під час Майдану, на революції, все таке. Ось, і він тоді працював, ну, тому що насправді тоді в Донецьку працювали в основному західні медіа, тому що українські не могли отримати акредитацію, це було дуже-дуже небезпечно. Ось, і він працював, освітлював події, які відбувалися для дуже багатьох франкомовних видань, і бельгійських, і швейцарських, і, ну, і французьких. Я так зрозуміла потім, що там в Краматорську теж дізналися, що всі там західні журналісти про мене знають, тому що Стефан приїжджав до цього Пономарьова. Я думаю, що це, можливо, зіграло якусь роль в тому, що мене відпустили потім, там, через 4 дні. От. Тому що тоді для них ще була важлива думка, ну, навіть не думка, важливо, щоб західна преса писала про них не занадто погано. От. І вони боялися себе дискредитувати, і я думаю, через це мене відпустили. І через це мене, власне, не посадили в підвал, тому що вони думали, що робити. Ну, типу, сидити її в підвал, не сидити її в підвал. Бо коли мене перший день допитували, там були паспорти двох жінок, яких я знала, бо вони допомагали українській армії, і вони потрапили в полон. І вони там кидалися, ну, цей Гром кидав мене ці паспорти і казав, типу, бачиш, от, ти не уявляєш, що з ними сталося, типу, ти хочеш, щоб з тобою було так само. Ти знаєш, що сталося з тими жінками? Я не знаю. Ми чули, ми говорили з хлопцями на блокпості, і вони чули, що їх дуже-дуже сильно били, там виривали волосся. А як ви втікали? Вони відволіклися? Він пішов на другий етаж шукати Олега. І ви зрозуміли, що є да, зараз? Так, да. Лише зараз, чим ніколи. Я прибігла додому, забрала рюкзак, бо я знаю, в мене там документи були і телефон. І хотіла вже бігти до дяді Віті, чую чоловік, Віка. Кажу, ти де? Він каже, на криші. І я потихесенько, бо шифер ніякий у нас. І ми всю ніч пролежали там. Ну, це був не ніч, це був ад. А утречком ми вже пішли до дяді Віті.
Ви розказали Віталіку, що сталося? Ну, він поняв, кажу, Віталі, мене, кажу, ти мене не ругай, я кажу, він каже, я, що, я кажу, знасилували? Кажу, да. Каже, скільки чоловік? Кажу, був один. Один. І я не могла спати, воно стріляло, мені таке ощущення, що вони вибивають двері, мене шукають. А утречком потихесенько ми просто злізли з чердака і пішли до дяді Віті. На нас було страшно дивитися. Нас не тільки колотало, нас так трясло, що кошмар. І ми жили в дяді Віті. Я не могла ні посуду мити, ні їсти, нічого. Нас курити не було, ми чай курили. Ну, я скажу, я розумію відчуття і сором, навіть якщо ти раціоналізуєш все це. Ну, типу, я розуміла, що мені не має бути соромно, і у мене навіть це було зовсім не про сором, це було просто відчуття, що ти настільки слабкий, і ніби, якщо ти про це говориш, ти визнаєш цю слабкість, що ти нічого не міг зробити. І мені було важко, я сама рік не говорила. Але, ну, я там все взагалі заліковувала війну, я потім дуже багато їздила на фронт. І теж це все сталося якось випадково. Я прийшла в театр переселенця, і ми почали говорити про полон, про полонених. І я думала робити проєкт про полонених. А потім Георг, тоді це німецький режисер, він запитав, а чому ти взагалі, чому для тебе це важливо? І ми якось почали говорити, і я розказала історію. Він взагалі був першим, кому я розказала це все. Ось потім ми робили спектакль, і спектакль теж він був і терапією, і насправді це було важливо, ну, проговорити і важливо відкрити. І мені насправді стало легше від того, що відкрилася. Ну, я навіть з чоловіком говорила, якщо б я, не дай Бог, за нього забеременіла б, і не можна було б робити аборт. Він каже, ти б ставила б його в роддомі. Ну, знаєте, можливо би я його так би не любила би, а можливо би і любила б ту дитину би. Бо вона ж, по суті, не винна. Вона не винна, ну, знаєте... А як потім жити і знати, що батько... Я розумію, а от якщо з другої сторони, в 41-му році, як була війна, німці ж теж балтували, ну, так, жінок. Так. І вони рожали дітей, і дитя ж не винувато, і таке, ну, не знаю, може... Я якось думала над цим вопросом сама собі, думаю, що б я з ним би робила з тим дитям. Воно не, ну як, воно б моє було, ну не від любимого чоловіка. Мене просто би обсуждали, би, можливо, хтось би обсуждав. Сказала, о, вона нагуляла, бо слухів багато ходило. Угу. Що я з ними водилася, що я з ними гуляла. Кажу, да, ходила, під автоматом. Під автоматом мене вели. Ну, якось... намагаємося не згадувати, не повертатися в той час. Але мені було легше, що нарешті це не є тільки щось моє. І я там це заховала, закрила там двері на замок. Але насправді, скільки б ти не хотів це закривати, воно все одно тебе буде їсти зсередини, воно буде повертатися до тебе якимись тригерами, чим завгодно. Якщо ти його не проговориш, якщо ти не даси людям шанс твоїм близьким теж допомогти тобі і прожити це разом з ними. І прожити це може так само психологом, який може допомогти, то потім буде ще гірше і буде ще важче. Зараз, якщо вас подивляться жінки, які бояться говорити, ну, по всій країні. Я хочу їм сказати, не бійтеся. Вони повинні нас боятися. Не ми їх повинні бояти. Вони прийшли на нашу землю, не ми до них. Жіночки, родні, кажіть все, як воно було. Їм повинно бути страшно, бо вони не люди. Напевно, думали про те, що коли ви би його зустріли, можливо, на якомусь судовому процесі. Пам'ятаєте, ми коли з вами готували тут техніку, ви сказали мені, отак, як я з вами зараз сиджу. Якби ви його зустріли, про що б це була розмова? Ви сказали, що хотіли би... Да, я б хотіла би, звичайно, про що була мова. Навіщо воно це зробило? Навіщо він прийшов на нашу землю? Ми до вас не приходили. Навіщо ти мене зґвалтував? Я тобі матері гожусь.